У ліцей «Захисник» хлопці приходять здобувати освіту в 10 та 11 класи, тобто на перший і другий курси. Загалом на сьогодні таких учнів 245, здебільшого із Запоріжжя та області, розповів директор навчального закладу полковник Руслан Кулька. Але є і діти з інших областей. Переважно це і Донецька, і Луганська, і Дніпропетровська, і Херсонська область. І поодинокі випадки з інших областей, в тому числі і з Києва. Це загальноосвітній заклад. Але наших випускників залюбки приймає будь-який вищий військовий навчальний заклад Збройних сил України. Дівчата, на жаль, у нас поки не вчаться. Над цим робота ведеться. Є певні труднощі, але я впевнений, що разом спільно із Запорізькою громадою це врешті-решт питання буде з громадою Запорізької області, це питання буде вирішено. У нашому ліцеї, перш за все, головне – це дисципліна. Тому працювати дуже з хлопцями легко, оскільки їх контролюють і педагоги, вихователі, командири взводів, тому безпосередньо процес на уроці, він завжди проходить злагоджено і без проблем. Ліцеїсти Микита і Олег розповіли, чому обрали навчання у військовому ліцеї «Захисник» і чи планують в майбутньому бути військовими. Я брав приклад із діда, із дядька, бо це були такі величезні, такі великі воєнні, такі горді дуже люди. Я хотів бути таким же і пов'язати з цим своє життя. Я буду далі вчитися військовій справі, бо я хочу захищати свою батьківщину. Місто Одеса на десантника, десантно-штурмові війська. У багатьох вузах це дуже важко, але в мене є привілеї, як у ліцеїста. І це буде як для мене ще, мабуть, додатковий бал у вступній комісії. Рішення навчатися в ліцеї прийняв виключно я сам. Батьки мене не підштовхували на це рішення, але підтримав. Прикладів у родині не було, я сам захоплювався цією справою, мені це цікаво, тому я хотів започаткувати таку традицію у родині. Навчання досить важке порівняно з середньою школою, але якщо тобі ця справа дійсно подобається, то всі перешкоди можна подолати. Я планую продовжити навчання у вищому військовому закладі. Я хочу стати льотчиком. Планую навчатися у Харкові. Ольга, мама ліцеїста Олега, каже, вибір сина підтримала. У нас взагалі була така ситуація, коли він прийшов додому і говорить: мама, я прийняв рішення вступати в ліцей «Захисник». Для мене це взагалі як сніг на голову, я не очікувала. Але все-таки зрозуміла, що я задала йому питання, чи може якось вплинути. Він сказав: ні, мам, це моє рішення. У зв'язку з тим, що я не можу самостійно зібрати документи, мені потрібна твоя допомога. Мам, це моє рішення. Тому я доклала максимум зусиль, щоб ми вчасно зібрали, тому що ми вже майже останні здавали, подавали документи. Олена Пода, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.